хтось з вас скаже, це ж було вже і буде правий. Я правда вирішила передивитися це відео, а особливо переслухати ще раз слова Путіна. Тому давайте послухаємо їх разом. Що хочеться сказати в завершенні? Зроблена велика, хороша, результативна і дуже важлива робота. З хорошим результатом. Дуже важливо. Вообще в любой стране, а в такой, как наша страна, с огромной ее территорией, обеспечить транспортную связанность, логистическую связанность регионов Российской Федерации друг с другом. Я уже говорил в вступительном слове. Это кратно увеличивает возможности экономики и повышает качество жизни людей. Это совершенно очевидная вещь. Это... Ну, в принципі, то так. Питання тільки одне. Як пришвидшення процесу добирання між Москвою і Санкт-Петербургом впливає на звичайних собі росіян? На таких собі, знаєте, пересічних росіян, які, відповідно, займаються тим, що намагаються робити свої повсякденні справи, які зазвичай називаються виживанням. Так от, в той момент, коли Путін тішився дорогою з Москви до Санкт-Петербурга, яка тепер повністю без світлофорів, без заторів і без інших ненужних речей, то в цей самий момент мені цікаво, чим ми, наприклад, можемо потішити пані Лідію, здається, якщо я не помиляюсь, Любов. Пані Любов з Тамбова, яка раніше для того, щоб з Тамбова до дачі в Тамбовській області доїхати, користувалася паромом, а тепер мусить 13 кілометрів в об'їзд їхати. От цікаво, як ця дорога їй допомагає? У мене росте тут помідор. Помідор вже покраснів, можна збирати урожай. Дальше у нас йде огурчик, пожалуйста. Соберу этот урожайчик, положу все в ведерочки в рюкзачок и поплыву домой на подручных средствах. Венчик прячем в целлофановый пакетик, чтобы он не намочился. Заворачиваем его крепенько. Дальше в рюкзачок у нас идут огурчики. Сейчас я его спущу на воду. Укладываю рюкзачок на паром. На паромчик. Дальше ставится ведро, паромчик спускается на воду, и все, и с Господом. Раньше на этом месте был паром, существовал он 44 года, но в этом году произошла авария, и наш паром конфисковали. Сейчас вот многие люди переправляются так же, вот как я, утром вплавь и с работой, когда идут, тоже вплавь переправляются. Но это несколько месяцев летних всего, а потом будет зима. Ви все правильно зрозуміли. Так, для того, щоб дістатися від будинку до дачі, ця жіночка, пані Любов, вона добирається вплавь. А оцю конструкцію, на яку вона все своє хозяйство виклала, називає паромом. А що ж сталося з паромом, спитаєте? Ви 40 років собі їздив, ніяких питань з ним не було, аж тут раптом комусь той паром став посеред горла. Справа в тому, що паром на річці Цна в Тамбовській області затонув. Затонув всередині червня. Коли, ймовірно, п'яний паромник вирішив взяти на борт 4 мотоцикли та кілька пасажирів. Не витримавши ваги, судно затонуло на середині річки. Тобто там воно десь і лежить, чекає свого часу. Слідчий комітет, який розглядає цю справу про затонулий паром, вилучив його для перевірки. А через те, що один берег річки належить до міста Тамбова, а інший – до Тамбовського району, ніхто з влади не хоче брати на себе відповідальність за відновлення парома і, відповідно, цієї паромної переправи. Таким чином, майже 1500 жителів Тамбова доводиться їхати в об'їзд 13 кілометрів, або ж добиратися так, як добирається пані Любов, от вплавь до своєї
дачі. Ще раз повертаємося до питання, з якого ми з вами розпочинали. Як дорога від Санкт-Петербурга до Москви без жодних тобі світлофорів, переходів і так далі може допомогти любові добиратися до своєї дачі? Задачка з позначкою, з зірочкою для старших класів. Розв'яжете, напишіть розв'язання в коментарях. Ну і, власне, поговорили з вами про паромні переплави, да, поговорили з вами про пароми, про тамбови і так далі. Хочу з вами ще поговорити про бумеранги, які також працюють. За допомогою бумеранга сильно на той берег Тамбовської області не переберешся, але за допомогою бумерангу можна сильно отримати по потилиці, тому що коли ти думаєш, що кинувши бумеранг, він тобі не повернеться, то ні, він тебе наздожене. Про який бумеранг я кажу? Я вам нагадаю зараз одного персонажа. От ми сражаємося з нацистами. От к ним ніякої пощади, я вважаю, бути не повинно. І тому я в цьому відношенні можу тільки процитувати, мабуть, самі правильні в такій ситуації строки Ксена Симонова. Так убей же хотя бы одного. Так убей же его скорей. Сколько раз ты увидишь его, столько раз ты его и убей. Работайте, братья. А браті працюють, я вам скажу більше. Знаєте, браті працюють і не тільки ті, хто вже гниє в українській землі, а й ті браті, які займаються корупційними розслідуваннями. Так от, повертається бумеранг. Колись цей персонаж закликав до того, щоб знищувати українців, ну і робив все, що в його силах на всіх медіамайданчиках. А тепер цей бумеранг повернувся з новою силою до нього. Справа в тому, що цей Z-патріот, цей відданий слуга Путіна, цей активіст, цей любімчик публіки і братів тепер знаходиться в СІЗО. Ну, от десь приблизно так він тепер виглядає. Ну, і там йому за рішоткою кормлений в неволі орел молодой може приснитися, і все. Якому хочеться теж побажати, работайте, братія, і виклюй йому же очі. Так от, що ж сталося за цей період часу між закликами «іди і вбий» до закликів «я ні в чому не виноват» і «ці руки нічого не брали»? Справа в тому, що це екс-керівник департаменту культури Москви, звати його Олександр Кібовський. Він був гарячим прихильником війни і, відповідно, постійно висловлював заклики до того, щоб братія йшли і вбивали українців. Напередодні суд затримав Кібовського за звинуваченням у хабарництві. Йому висунуто звинувачення за 8 епізодів отримання хабарів в особливо великих розмірах. Перший епізод замаху на шахрайство, тобто намагався він його вчинити в особливо великому розмірі. Очолюючи департамент культури в Москві, Кібовський допомагав комерційним організаціям укладати держконтракти і отримав кілька хабарів на загальну суму понад 100 мільйонів рублів. Чиновник вину не визнає, має намір іскупіть те, що він не визнає, звісно ж, де правильно, в СВО, якщо його відпустять. Таким чином втілити всі свої слова виходить в дію. Ну, він же ж казав, убій, работайте, браті, а тепер виходить так, що самому доведеться брати зброю до рук. Ну, це, звісно, якщо, звісно, відпустять. А поки сидить в неволі скармлений орел молодой. Ну і тут ми з вами вже про території заговорили, там давайте ще про території згадаємо. Вот, чесно говоря, куди не приїдеш, де не встретишся з людьми, вот я на вихідні був на краю землі. Сами они так себя называют, вот Мурманская область, там Териберка и так далее. Но вот даже там, на краю земли, вопрос, можно вопрос? Да. Скоро это все закончится? Вот это прямо вот... И... Медведев сказал в 2034 році. То, о чем мы сейчас с вами разговариваем, это один из ответов на этот вопрос. А как, а вы думаете, оно уже началось? Я вот всем говорю, ребят, это не вопрос, когда оно закончится. Это вопрос, оно уже вот началось так, чтобы начать говорить о том, чтобы заканчиваться, или это только все разминают? Ну, воно почалося офіційно 24 лютого 2022 року, коли Путін вийшов і оголосив про
те, що він збирається йти з повномасштабним вторгненням на територію України. Він чогось це назвав СВО. До цього воно почалося в 2014 році, коли неназвані добрі зелені чоловічки прийшли в Донецьку, Луганську область і на територію українського Криму. Тому чи почалось воно так давно? Я би навіть сказала 10 років тому. А от коли воно закінчиться, знову ж таки ми повертаємося до цієї тези, незрозуміло. Закінчитися може дуже просто, наприклад, державним переворотом в Росії, що свого часу продемонстрував Пригожин. Якби ми всі до нього не ставилися, хороший був поход. Шкода, що так рано закінчився. Так от, ця демонстрація Пригожиним цього походу на Москву явно продемонструвала всім, що а, населення не буде зупиняти цього путча або революції, яка виникне проти президента. По-друге, народонаселення навіть підтримає всю цю історію і буде допомагати йому чим зможе, харчами, гаслами і навіть надаватиме територію для того, щоб там можна було перепочити певний період часу. Це теж ми з вами яскраво побачили. По-третє, ми бачили, яка недолуга російська військова система, яка теж не могла аж ніяк зупинити марш Пригожина до Москви. Сам Пригожин зупинився, на жаль, і пішов назад, сказавши, що вчинив не надто обдуманий поступок або досяг результатів тих, які він перед собою ставив. Один досягає результати СВО чи не щодня, а другий досяг результатів походом на Москву. Гниє десь під землею тепер. Так от, питання в тому, коли це закінчиться. Медведєв каже, в 2034 році. Тоді, за його словами, перестане існувати українська держава. Медведєв не є пророком, я нагадаю, ну і, власне, чи доживе він сам до 2034 року, він також вам сказати не може. Тому я би не вірила словам Медведєва, ну і, звісно, якби приймала якісь трохи інші рішення. Але, звісно, вам видніше. Можна просто лежати на дивані і питати, коли воно все закінчиться. І чекати, що хтось цю брудну роботу зробить за вас. Наприклад, вот этот персонаж. Украина не должна существовать, но это не значит, что мы должны уничтожить украинцев. Это логичная часть нас. У меня товарищ есть английский. Слушайте, логичная часть нас, это, знаете, как... Ну, не знаю, как... Людина, яка живе з паразитами в організмі, вона каже, це логічна частина мене. Ну ні, це не зовсім логічно. І українці не є придатком до росіян, тому ми не є логічною частиною існування вас. Ми є окремим народом, окремою державою, окремими людьми, яких ви, я нагадаю, не розумієте, якщо ми будемо говорити українською мовою. Бо коли ви говорите російською, ми вас чудово розуміємо. А ви нас не розумієте, коли ми говоримо українською. Так хто кому придаток? Он говорит, ну слушай, я не могу различить русского от украинца. Чем они отличаются? Я говорю, ну ничем вообще. Украинцы те же самые русские, просто нацисты. Украина не... Українці – це українці, в жилах яких тече козацька кров, які знають не з чуток і не з словників слова «воля», «слава», «народ», «свобода», ну і ще багато слів, які поєднуються в емоціях, які ми всі відчуваємо. Що таке свобода, воля, волевиявлення і народ на території Росії, ви відповіді на це питання не знайдете. Ну і, власне, хто такі українці? Це славетний народ, який 3 роки, а загалом вже більше 10, не дає оцим нацистам з черепами на підтяжках захопити свою територію, чим демонструє шалену мужність всьому світу, захищаючи і обороняючи собою Європу і країни НАТО, які бояться ескалації з Росією. Просто нагадаю, а хто такі русські? Паді розбірі, як то кажуть, хто вони там і чи залишилися вони
на ті території, яку зараз населяють. Давайте трохи розкажу вам про актуальні проблеми на території Росії. Ну, якщо ви думаєте, що це питання, коли закінчиться війна, або коли ми станемо жити краще, або коли збільшаться пенсії, або коли збудують дороги не тільки від Санкт-Петербурга до Москви, або коли запустять паром в Тамбовській області, або коли наше життя стане кращим, ніж в 91-му році, чим постійно лякає Путін, то я вам скажу, ніколи. Тому що наразі із актуальних питань тільки те, що московський суд заборонив туалетний папір. Ну, просто, щоб ви розуміли. Чого? Справа в тому, що суд в Москві визнав продаж туалетного паперу із зображенням тисячорубльової купюри образою почуттів віруючих. А туалетний папір із зображенням тисячорубльової купюри, тобто підтиратися рубльовою купюрою, тисячорубльовою купюрою можна, а туалетним папером із зображенням тисячокупюрною, тисячорубльовою купюрою не можна. Так от, цей туалетний папір став об'єктом уваги судових органів після скарги на те, що зображення пам'ятника Ярославу Мудрому, шанованого Російською православною церквою, що Ярослав Мудрий робить на тисячорубльовій валюті, залишається, звісно, для нас всіх загадкою. Так от, на туалетному папері може бути образою для віруючих. В ході судового розгляду було розглянуто аргументи сторін і проведено експертизи, щоб ви не сумнівались, які показують, що використання такого зображення може викликати негативні емоції у членів релігійної громади. Внаслідок цього суд визнав необхідність заборонити продаж зазначеного виду туалетного паперу на території Росії. У вільному демократичному суспільстві... О! Як ці три слова зустрілися в одному реченні? Вільне, демократичне суспільство. Не може захищатися свобода думки, слова та інформації татарата протиправного характеру, здатне образити релігійні почуття віруючих. Ну що, все в цьому прекрасно, питання тільки одне. А. Чому немає відеоексперименту? Як туалетний папір ображає почуття віруючих? По-друге, скільки віруючих брало участь в проведенні цього експерименту? По-третє, чи всі матеріали були частиною цього самого, цієї самої судової справи? Чи всі вони є в судовій справі? І чи використаний туалетний папір, який ображає віруючих, також доданий до матеріалів справи? Ну, тому що тут же ж можна подати апеляцію, і, відповідно, вам знову доведеться цю справу повертати в зал засідань. Питання актуальне. Скільки віруючих, та чого там віруючих, скільки народонаселення на Росії може дозволити собі туалетний папір із зображенням тисячорубльової купюри? Країна, в якій... дерев'яних нужників, сортирів більше, ніж туалетів в квартирах, говорить про те, що віруючих ображає туалетний папір із зображенням тисячорубльової купюри. Ну, тут знову ж таки, по-перше, для чого тисячорубльову купюру напечатали на туалетному папері? Кому прийшла ця геніальна думка в голову? А по-друге, цей туалетний папір, певно, коштує, як... тисячорубльова купюра. Тому питання, скільки і хто може її собі дозволити, щоб заради цього зганяти ціле судове засідання, проводити експерименти і виносити відповідні вироки. Але, як то кажуть, добре, що все добре закінчилося. Бо експеримент був проведений, а значить, все пройшло природнім шляхом. Перепрошую, якщо ви зараз... чимось снідали, або вечеряли, або обідали. Перепрошую, ще раз треба було сказати про це наперед.
Тож, наперед вам кажу про те, що зустрінемось наступного разу в черговому обзорі пропаганди. Самі традиційно не дивіться, зі мною це робити набагато веселіше. Ну і, звісно, побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.